У другий день чемпіонату 200 спортсменів змагалися на дистанції 100 метрів у вільному стилі, батерфляє, брасі і на спині, та на дистанції 400 метрів вільним стилем, повідомив головний суддя змагань Мерон Ференс. Сьогодні розігрувались у нас 20 комплектів нагород. От, на 5 дистанціях і у 2 вікових групах. Старша вікова група – це дітки 2002, 2003, 2004 роки народження. Це старша вікова група. На жаль, багато цих діток до нас не змогли приїхати, а також і наші учасники зараз на сьогоднішній день перебувають на чемпіонаті України в Дніпропетровську. Від хвилювання діти роблять помилки, через що і повороти в них не виходять, і неправильно розподіляють сили по дистанції. От такі помилки. 12-річний Арсен Делігурський приїхав на змагання з Хмельницького. Свій перший заплив вільним стилем на дистанції 100 метрів хлопець проплив за 1 хвилину 14 секунд і 84 сотих секунди. Це дуже круто мати такі досягнення в такому молодому віці. Ну, коли ти... От я зараз тільки що плив, да? Виходить, це важко, да? Не треба працювати, щоб... Багато треба працювати, щоб покращувати свої результати, там, досягнення, збільшувати, йти до вершини своїх мрій. 11-річна Андріана Банасевич проплила 100-метрівку брасом за 1 хвилину 38 секунд і 5 сотих секунди. Найважче було останні 25 метрів, тому що вже всі сили майже витратилися, а ноги боліли. Плавання – це для мене мій улюблений вид спорту, і я вкладаюся в нього, тому що я, ну, це моє. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини.